Всім вітання! Сьогодні буду давати відповіді на ваші запитання. І одне з найбільш задаваємих запитань на моєму каналі – це скільки мені потрібно пряжі для того, щоб зв'язати той чи інший виріб. Юлю, підскажи, скільки треба пряжі? Таких запитань у мене було безліч на протязі всього мого ведення каналу, моєї YouTube-кар'єри. Так сказати. І сьогодні я хочу дати вам відповідь на це запитання. Для тих, хто буде в наступному писати такі коментарі, буду давати посилання саме на це відео. Тому поїхали розбиратись, скільки ж нам потрібно пряжі. А для того, щоб визначити, скільки нам потрібно пряжі, ми повинні зрозуміти, що ж ми плануємо в'язати, як буде виглядати наша майбутня річ, чим ми її плануємо в'язати. Тому що в залежності від інструменту, від пряжі, ми зможемо визначити, скільки нам її потрібно. Адже, наприклад, для в'язання кідмохеру нам можна взяти також спиці номер 5, і нам буде метражом 1500 метрів кідмохер, наприклад, ось який я тримаю в руках, і нам буде повністю достатньо 100 грамів для вив'язування метру паутиночки жіночого. Наприклад, я зараз працюю з бобінкою 170 метрів, і я в'яжу також її спицями номер 5. І у мене вже на мій виріб, а він ще навіть не завершений, можу вам показати, мені потрібно, уже пішло приблизно 600 грамів пряжі. Ви розумієте, що доволі складно дати відповідь? Ось 600, ось 100. Спиці одинаковий розмір, але ж. Тому треба орієнтуватись в першу чергу не на вагу пряжі, а на її метраж. Якщо ми з вами говоримо про моточну пряжу, то на моточній пряжі є етикеточки, на яких вказано, скільки метрів у 50 або 100 грамах, в залежності від того моточку, який ви взяли. Звичайно, якщо ви купуєте бобінну пряжу, то продавець обов'язково вам вкаже, скільки грамів, метрів на 100 грамів у тій чи іншій бобінці. Адже, ну, як правило, це 1200-1500 метрів, якщо ми говоримо про бобінну ниточку зачасту. Але є і 3000, є і 10 тисяч метрів на 100 грамів, а є, як отут, 170, 500, 600, 300. Одним словом, все залежить від того, що ви плануєте, з чого плануєте вив'язати. Тому обов'язково орієнтуємося на метраж. Це дуже-дуже важливо. Хоч я і зараз кажу про метраж, хоч я і це все зараз кажу, але відкрию вам величезну таємницю. Не один онлайн-конкалькулятор, який безліч на просторах інтернету, не одна кваліфікована майстриня не може вам сказати, скільки вам потрібно 100% пряжі. Ми можемо вам сказати, орієнтуючись з власного досвіду, скільки виходила та чи інша річ, і скільки я витратила на ту чи іншу річ пряжі. Але повноцінно сказати, що от ви на 100% вкладетеся 200 або 500 грамів пряжі, неможливо. Тому що хтось вільніше в'яже, хтось тугіше в'яже, комусь треба на 2 сантиметрики довше, комусь на 2 сантиметрики коротше. У когось довгі руки, у когось широкі плечі, у когось там пускоїсь невеличке. Тому все це залежить від того, скільки їй потрібно пряжі. Ці всі нюансики. Але якщо говорити з власного досвіду, то на класичний светрик, а звичайною лицевою гладдю, буде достатньо від 1100 до 1500 метрів на 100 грамів. Такі дані підходять для власниць до 52 розміру. Говоримо про жіночі светри. Звичайно, на чим менший розмір, тим менше потрібно пряжі. І чим більший розмір, тим більше нам буде потрібно. Ну, тут ви самі розумієте, не складна математика. Тому, але це про лицеву гладь. Якщо у вас якийсь буде візерунок, коси, арани, якщо це один елементик, то треба, наприклад, додати приблизно 200 грамів, 200 метрів, не грамів, вибачте, 200 метрів треба додати на ці коси та арани. Але якщо це не значна кількість. Якщо ваш светр буде повністю складатись з кос, як, наприклад, були доволі
популярні кардигани косами, там светрики, аранами були доволі сильно в одного часу популярні, то на такий светрик вам потрібно взяти на 25% більше. Тобто ви орієнтуєтесь на метраж. Чим більше ваш розмір, тим більший і метраж. Я беру середні дані 1500, я беру самі такі легко для рахування, 1500 метрів. От до 1500 метрів ми додаємо 25%. Це приблизно 375 метрів. Тобто 1875 метрів приблизно вам потрібно на светрик. Це приблизні дані. Десь вам буде достатньо плюс-мінус більше. Тому, якщо ви купуєте пряжу, то обов'язково беріть її з запасом. Тільки в такому випадку ви 100% зможете зв'язати собі ту чи іншу річ. Адже, наприклад, ось цей мій светрик, моя тунічка, де тут дві ниточки, одна 1200, друга 1500 метрів на 100 грамів, і вона у мене вив'язана, вона важить 180, здається, грамів. Навіть 200 грамів на светрик не пішло в пряжі. Якщо ми говоримо про цей светр, а він буде десь приблизно такої ж довжини, як ця тунічка, то тут уже десь приблизно 600 грамів пішло. Тому обов'язково орієнтуємось на метраж. Тільки в такому випадку ви зможете зв'язати потрібну для вас річ. Ще один нюанс, який не менш важливий. Якщо ми говоримо про чоловічі вироби, то у чоловічих виробах потрібно буде більше пряжі і більший метраж. Тому що у чоловіків більші, довші руки. Обов'язково враховуйте цей факт. І якщо говорити правильно, то на рукава йде приблизно 30%. Тому якщо на жіночий светр вам достатньо буде приблизно 400-700 грамів, то на чоловічий светр вам прийдеться брати, якщо ми говоримо про моточну пряжу, приблизно 701 кілограм. В залежності також від светра, в залежності від чоловіка. Це також треба розуміти вам обов'язково. Якщо ми говоримо, орієнтуючись на мої светрики, які я зараз вам тут трішечки буду вставляти, то вони є і 250 грамів, і 230 грамів, і 300 грамів є. Тобто кожен светрик залежний, і 400 грамів, наприклад, на мене. А якщо ми говоримо про светри чоловічі, які я в'язала з бобінного мероносу, то всі вони були до 500 грамів, не більше в мене йшло. Але я завжди брала пів кіла. І якщо говорити про моточні светрики, то вони важили 850-900 грамів, чоловічі светри. Тому цей момент обов'язково треба враховувати. Краще перестрахуватись і взяти більше пряжі, адже може бути такий момент, що взагалі не зможете знайти потрібний вам відтінку кольору. Або, наприклад, партія буде відрізнятися від попередньої партії. Особливо, якщо це якісь яскраві кольори. Це дуже-дуже буває часто. Якщо ж ми говоримо про в'язання виробу гачком, то тут кількість пряжі тут же виростає вдвічі більше. Тобто, якщо на светр ви берете собі 1200 метрів, то для спиць, то на гачок беріть 2400. Тому що вироби гачком пряжу, на вироби гачком пряжі йде набагато більше. Тому доволі складно давати такі поради, особливо коли ви в'яжете, ми різні з вами. І на один і той же виріб, навіть у одної і той же майстрині, може піти різна кількість пряжі. Це також треба враховувати. Ось так. Я маю надію, що я дала відповідь на питання, що важливо при виборі пряжі орієнтуватись на метраж. І тільки так ви зможете зв'язати потрібну для вас річ. А на сьогодні я з вами прощаюсь. Дуже дякую, що ви були зі мною. І до наступних зустрічей у наступних відео. В наступному відео я розповім, як робити розрахуночки.